вещи. Я понимаю, у меня не будет семьи. Я понимаю, и поэтому я уже не парюсь. Ну, от не дано. Нічого страшного. Андрій Данилко вперше зізнається, чому у нього немає сім'ї. Артист також розповідає, чому змінив думку про Володимира Зеленського та ділиться цікавою інформацією про Аллу Пугачову, з якою неодноразово працював на майданчику. Дочекайтеся за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Андрій Данилко, який нещодавно відсвяткував 49-річчя, розповів, як його змінила війна. За словами артиста, він почав ловити себе на думці, що перетворюється на людину. Мовляв, спочатку повномасштабного вторгнення РФ до України він ніби повернувся до себе. У мене насичений день. Я почав ловитися на мислі, думаю, Андрій, ти ж перетворюєшся в чоловіка. Якщо запитують люди, як вас змінила війна, мене, напевно, в цьому плані змінила. Я якось повернувся до себе. Я чому не хотів їздити на гастролі? Я не хочу бути пустим. Ну, я не хочу, щоб ви сиділи і бачили, як я умираю. Водночас артист розповів, чого б він хотів досягнути в житті. І засмутив фанів зізнанням, що розуміє, що родини в нього вже не буде. Я вам скажу, мені хочеться бути здоровим. Мне хочется, чтобы была возможность создавать какие-то вещи. Я понимаю, у меня не будет семьи. Я понимаю, и поэтому я уже не парюсь. Ну, вот не дано. Ничего страшного. От що таке особисте життя? Багато є інших цікавих речей. Робота, наприклад. Мені б хотілося, аби все було у задоволення. Коли у мене є час на створення програми, номерів, якихось пісень. Час на знімання кліпів. А не бути постійно, як загнаний кінь. Ти постійно викручуєшся, прокоментував Данилко. Також український артист Андрій Данилко добре знає президента України Володимира Зеленського і прокоментував його роль на цій посаді. Данилко зазначив, що в умовах повномасштабного вторгнення РФ до України Володимир Олександрович поводиться правильно. А Зеленського дуже хорошо знає. І я кажу, я не удивляюсь. Я говорю, вот. Я кажу, я взагалі не удивляюсь. Це Вова Зеленський, якого я знаю. Он в этой ситуации поступил абсолютно правильно. И эта ситуация, как бы это ни противно звучало, пошла ему на пользу. Сказав Данилко в интервью DW. Артист вважає, що на початку, коли Зеленський тільки-но вступив на пост президента, він не знав, як поводитись. Чого не скажеш про нього зараз? От він тоді в самому початку не знав, як поводитись. Він припинив хотіти сподобатись. Те, що властиво артистом. Політик должен думати о своєму народі. Політик, ну, если мы говорим о президенте, он должен заботиться за интересы своей страны. Все. Вова, вот человек, Владимир Александрович, в этой ситуации ведет себя как, так понятен будет пример, по-пацански. Висловив думку Данилко. Водночас зірка пригадав своє радянське дитинство та прокоментував, чому Україна не Росія. Я раніше цього не помічав. Я радянська дитина. Для мене Москва – столиця. Я все це пам'ятаю. Я завжди, коли їхав до Росії, почувався злочинцем. Коли заходять ці митники і дивляться на тебе з паузою. Я постійно думав, от зараз вони до чогось причепляться. Я жахливо почувався. Приїжджаючи тоді, мені здавалося, що нема жодної різниці. Але з плином часу це дуже сильно видно. Ми різні люди. Навіть такий момент. Українці, вони... мы можем создавать. А у русских чаще всего украсть, позаимствовать. Почему? И они же сделали сердючку тоже. Официальная сердючка есть. Как она называется? Черти что она называется. Она еще поет, все будет ужас. Какой-то балет, как будто остатки Надежды Бабкиной там стоит. Они даже это, ну, вот, не могут придумать своего. А от що артист сказав про Аллу Пугачову, давайте послухаємо. Я знаю, що ви моя родная. Тетя, ну і що? Так. Що ж тетя? Я знаю її хорошо, і вона чоловік дуже справедливий. І що б не говорили там, ці програми, які виходили на НТВ, яка вона мафіозна, і, там, і всі ці розкази. І я ж знаю її. У мене ніколи не було з Аллою Пугачовою. Ощущение страха, как у многих. У многих ноги тряслись, и ее очень боялись. Ну, правда. Никогда я ее забоюсь. Никогда такого не было. С первого знакомства. И распускаете язык, как помело. Ну, еще. Ой, ну. Сила. Вот у меня какие-то очень понятные с ней отношения. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!